У результаті системних контрозвідувань послушника Почаївської лаври судитимуть за виправдання збройної агресії Російської Федерації та заклики до підтримки окупаційної адміністрації. За даними СБУ, послушник Почаївської лаври у власних облікових записах у соцмережах поширював дописи про підтримку захоплення території України. Наші оперативники затримали чергового проросійського пропагандиста, який активно поширював у мережі інтернет наративи кремлівської пропаганди. Інтернет-агітатором виявився 48-річний послушник Успенської Почаївської лаври. Насельник монастиря використовував профілі у заборонених російських соціальних мережах для виправдовування агресії Російської Федерації проти України та возвеличення воєнних злочинів окупантів. Прокурори обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт, каже речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Вона розповідає, підозрюваний чоловік має судимість за вбивство, а на території монастиря проживав з 2017 року. Висновком судової лінгвістичної експертизи підтверджено наявність в опублікованих ним матеріалах за березень 2022, квітень 2023 року виправдовування агресії Росії та глорифікації її військових. Кримінальний кодекс, за даними статтями, визначає покарання до 8 років позбавлення волі.